Сьогодні у Києві розпочався чемпіонат Європи зі змішаних єдиноборств ММА. Свої амбіції поборотися за титул мають 200 бійців з 14 країн Старого світу. У перший день змагань на трьох рингах, що їх встановили у ядрі Палацу спорту, відбулися кваліфікаційні бої. На шляху до фіналу у своїй ваговій категорії кожен боєць має провести 3-4 поєдинки, якщо не програватиме на попередніх стадіях. На відміну від професійних боїв ММА, любительські проводять не в октагоні, і формат сутичок – 3 раунди по 3 хвилини. Ми маємо за мету стати олімпійським видом спорту. І беремо приклад з олімпійських видів спорту. Ми радилися з Олімпійським комітетом міжнародним, не тільки ми, а міжнародна федерація ММА, яку ми представляємо, ГАММА. І в нас повністю олімпійські розміри рингів, вони дещо відмінні від боксерських, дещо там невеликі деталі, однак повністю відповідають олімпійським вимогам. Можна виграти свій бій достроково, як кажуть, за явною перевагою, застосувавши больовий або ж задушливий прийом, або змусивши суперника показати судді, що не в змозі продовжувати бій. Саме так у третьому рингу українець Роман Шаховцов переміг француза Хусема Ель-Махтарі. Хотів закінчити достроково, думав, що буду в ударці, але потвердило. Я побачив, що суперник не вмів боротися, і прийшлося перевести його, зробити своє діло. А ось інший представник України Володимир Шмирко розпочав свої виступи на чемпіонаті переможним боєм у рингу номер 1. І хоч його перемога над представником Білорусі виглядає переконливою 3-0 по очках, Володимиру довелося провести повноцінний бій усі 3 раунди. Старался больше делать задания, которые говорил тренер. В некоторых моментах не получалось. Но главное – это победа. Рад, что прошел всю дистанцию, продышался. Я доволен. На минулому чемпіонаті світу з ММА, що відбувся ще до пандемії, збірна України виграла командний залік. Тож на домашньому чемпіонаті Європи для господарів буде справою честі посісти перше загальнокомандне місце. Наш козацький дух, він, це, скажімо так, це наш код, і тому бійці показують гарний результат. Без тренера не буде нічого, а одного духу його, ну, на жаль, не вистачає. Тому у нас дуже гарний, крепкий тренерський штаб. А далі вже бійці показують результат такий, який потрібен. Ковідний протокол вплинув на кількість турнірів міжнародного календаря змішаних єдиноборств. Тож чемпіонат Європи у Києві є безцінним з огляду на повноцінну змагальну практику перед чемпіонатом світу у Німеччині. Ці змагання – найважливіша подія у європейському світі мішаних бойових мистецтв. Крім того, це прекрасна нагода для атлетів прогресувати у їхньому улюбленому виді спорту. Фінали у рингах Київського палацу спорту відбудуться у вівторок, 9 листопада. Руслан Свірін, Євген Солодовник, телеканал Київ.